Анатоль Гречанников. Ах, Чорнобиль! Ах, Чорнобиль, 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 не славути у світі АЕС. Ти у своє приглинула вантроби, нашу вёску, і поле, і ліс. І здається, ні атом твой мирний у глухих ненажерних котлах. Там горять наші хати і свірни, там горить наш полеський общак. Отрутила земельку и мову, долю нашу скрутила ты у круг и расплавила счастью подкову, что веками ковал Поляйшук. Прийдуть новые люди и святые, як не ударить незнанный порой, твої труби, нібито гармати, по нащадках наводкой промой.